За принципом доміно, пів на дев'яту ранку на набережні Заводській у Дніпрі сталася масштабна аварія. Зіштовхнулися чотири легковики. Очевидці водії розповідають, три автівки стояли у крайньому лівому ряду і чекали, аби повернути на вулицю Павлова. Тим часом по другій смузі їхала Вольво з невідомих причин машину повело ліворуч. Вона протаранила Форд, а Той, у свою чергу, зачепив ще дві машини. Водія форда оглянули медики, інші учасники ДТП від їхньої допомоги відмовилися. Понівечені автівки перекрили дві смуги. Через це виник затор. На місці працювали поліцейські та рятувальники. Причини аварії встановлюються.